визвольну боротьбу угорського народу 1956 року від окупаційного радянського режиму згадують не тільки в Угорщині, але й на Закарпатті. Зокрема, в обласному центрі пройшов круглий стіл за участі провідних угорських та закарпатських істориків, темою якої стала угорська революція та визвольна боротьба 1956 року. 2016 рік урядом Угорщини оголошено роком пам'яті 1956 року, так як саме цього року ми святкуємо 60-річчя революції. У зв'язку із цим протягом жовтня вже було проведено кілька тематичних заходів, а також аналогічний круглий стіл в Бергові, який має змогу також відбутися і в Ужгороді. Круглий стіл став першим офіційним заходом, який відкрив тиждень угорського кіно під назвою «Угорська рапсодія», присвяченого 60-річчю революції в Угорщині 1956 року. Щодня всі охочі матимуть змогу переглянути найкращі стрічки угорського кінематографу, починаючи від 1956 року і до сьогодення. Потім ми відкриваємо неділю венгерського кіно під названням «Угорська рапсодія». Будуть показані в течені неділі 8 венгерських фільмів, які так чи інакше зв'язані з событиями 50-х годів, 56-го року. Як розповідають історики, Закарпаття в подіях угорської революції відігравало ключову роль. Наша область стала плацдармом для радянських військ, які вторглися в Угорщину для придушення революції. Однак в кожній історії є дві сторони медалі. В Закарпатті було затримано, арештовано людей, які підтримали революцію, зокрема етнічних українців. І відомий факт, що 31 жовтня 56 року в Ужгороді Петро Марченко, він був родом з Харківської області, але працював у торгівлі, йому було 37 років, висловився критично проти радянської інтервенції і підтримав публічно повстання угорського народу. Він був затриманий через кілька днів і отримав вирок 3 роки, власне, за підтримку угорської революції 56-го року. Поринути в історію угорських подій 1956 року організатори тижні кіно «Угорська рапсодія» запрошують до галереї «Ілько», де й транслюватимуться фільми найвидатніших режисерів Угорщини.